На вашу точку зору, Туреччина нам допоможе розблокувати наші порти? Які завдання стоять перед Туреччиною і взагалі на що орієнтується пан Ердоган та його уряд? В першу чергу на національні інтереси Туреччини. Звичайно, що це є ключовим завданням для реалізації тих чи інших завдань, в тому числі і в контексті російсько-української війни. Чи зацікавлений пан Ердоган в тому, щоб Україна програла? Звичайно, ні. Чи готовий він повністю розірвати економічні та інші зв'язки з Російською Федерацією? Звичайно, ні. Адже ця позиція пана Ердогана витікає з того постулату, з якого я почав. Ердоган, його уряд зацікавлені в тому, щоб реалізувати в першу чергу національні інтереси Туреччини. І ті переговорні позиції, які озвучує представники Туреччини з приводу того, що найближчим часом відбуваються переговори із паном Зеленським, із паном Путіним, вони в першу чергу зосереджені на реалізації національних інтересів Туреччини. Чи буде вони реалізовані в той чи інший спосіб, питання дискусійне, адже зважаючи на непоступну позицію Путіна, з приводу в тому числі і відкриття відповідних маршрутів для вивезення українського зерна через заблоковану територію та заміновану територію Чорного моря. Питання відкрите. До речі, дуже важливо пам'ятати про те, що хоча Путін і заявляє про те, що він готовий забезпечити зерна відповідними маршрутами, але ж давайте згадаємо той факт, що частина акваторії Чорного моря замінована. І замінована саме російськими кораблями. Ба більше, якщо розберемося в цьому питанні, так. Хто що замінував. Тому що, насправді, дуже багато оцінок, дуже багато версій. Хтось каже, що ми ж теж мінуємо там, захищаємо свої порти. Росіяни теж щось замінували. А могли б ви пояснити, як це на практиці все виглядає, як виглядає блокування українських портів, як воно реалізовано? І, можливо, ви знаєте, як виглядає розмінування. З землею більш-менш зрозуміло. Я міну положив, я міну звідти дістав. А на воді? Значить, що стосується мінувань? Безумовно, українські військово-морські сили провели ряд заходів, спрямовані на те, щоб убезпечити українські порти від спроб російського десанту висадити відповідні сили та засоби. Це насправді відбувалося. Відбувалося мінування саме прибережної зони для того, щоб не дати можливості реалізувати росіянам їх злочинний план. Що стосується росіян, то вони, окрім того, що замінували територію Чорного моря, в тому числі і в 12-мільній зоні від лінії берега, на певних ризикованих для російського Чорного моря ділянках здійснили певне мінування. Це перша позиція. По-друге, позиція, росіяни постійно тримають в північно-західній частині моря, але на відстані щонайменше 100 морських миль певне угрупування сил Чорноморського флоту Російської Федерації, в тому числі і кораблі та підводні човни, які є носіями ракет класу «Калібр». Саме з них позавчора поцілили по житловим домам в Тернопільській Чорткові. Ці ракети, її було випущено 4, всі вони прилетіли саме туди. Тобто високоточна смертельна зброя. Ба більше, в акваторі Чорного моря, десь на траверзі миса Тарханкут та південніше, прибуває від 1 до 4 великих десантних кораблів Чорноморського флоту Російської Федерації. Я так розумію, що нещодавно візит пана Лаврова до Стамбулу так само був пов'язаний з тим, що серед інших йшлося про те, а чи не прагне, чи не бажає Туреччина відкрити протоки Босфор і Дарданели, щоб запустити в акваторію Чорного моря ще кілька носіїв крилатих ракет класу «Калібр», які нині бовтаються в акваторії Середземного моря. Мова йде саме за російські кораблі. Фронт. Політика. Економіка. Життя. Найголовніші новини та гострі теми тижня. Щонеділі 20:30. Ютуб-канал «Україна 24».